Старі осокори біля пожарки вже стільки років стережуть село. Срібляста листя, коли дуже жарко, вкриває вулицю, щоб затишно було. Веселі котики всміхаються прохожим і прикрашають цю зупинку талісман. Наше село красиве, як ікона Божа. Старі криниці варта, Русанів, Київ, автобан. За трубежем сховався гарний хутір. Пісок назвали цей казковий край. Жили заможні люди, часто ятір витягував тут щупаків розмай. Духмяні сосни, осяйне чернече, казенний ліс чарує всіх кругом. А солов'ї співають, ворон кряче, і материнка пахне за вікном. На храм у травень, так колись казали, це свято пам'яті сьогодні у думках. Пройшли роки, давно скосили трави, отих часів, а пам'ять найважковій горі в дубках. Стара циганка плеще в срібний бубон, вона, мов оберіг для хутора роки. Замріяні дерева тісно вкупі вартують дворища заможних козаків.